Миколаївська міська лікарня номер 5. Госпіталь будують на її базі. Фінансування робіт та закупівлю обладнання здійснив Миколаївський глиноземний завод. Вартість проєкту – 155 мільйонів гривень. Будівництво розпочали всередині травня 2020 року. Будівля споруджена з конструкції швидкого зведення. Була основна задача – побудувати за максимально короткі терміни, тому що ковід вирує, і часу на тривале будівництво просто не було. Будівля стоїть на суцільній монолітній плиті. Основа майбутнього госпіталю – металевий каркас. Стіни з негорючих сендвіч-панелей. Великого розміру кожна панель, що дозволило суттєво скоротити терміни і витримати усі необхідні норми пожежної безпеки. Панель з двох боків захищена металом, всередині – негорюча мінеральна вата. Вона забезпечує усі необхідні норми, як по пожежній безпеці, так і по теплу. Госпіталь складається з загального блоку, діагностичного приймального відділення, санпропускника, реанімаційного відділення, загальнолікувального та дезінфекційного блоків. У комплексі 20 палат на 60 ліжкомісць. У кожній палаті санвузол, телевізор та окремий вхід. Як бачите, укомплектовані вони у повному обсязі – найсучаснішими функціональними ліжками, найсучаснішою апаратурою, апаратами штучної вентиляції легень, моніторами, централізованим підведенням кисню, яке знаходиться за моєю спиною. Тут створені усі умови для нормального, комфортного перебування пацієнтів. Також у закладі є дві додаткові палати для людей з інвалідністю. Кожна розрахована на 3 пацієнта. Здесь стоит подъемник, который позволит поднять больного, комфортно пересадить его в коляску, коляски тоже есть, и перестелить постель, если в этом есть необходимость. Кроме того, здесь созданы особые условия в санитарной комнате с поручнями, с определенным уровнем умывальника, с туалетом. Ще 6 ліжкомісць у відділенні реанімації. Також у мобільному госпіталі є комп'ютерний томограф, УЗД, обладнання для лабораторних досліджень. Щоб забезпечити хворих киснем, побудували станцію-газифікатор. Проєкт включає 3 елементи. Перший – сама ємність для прийому рідкого кисню. Стоїть пристрій, що допомагає запобігти вибуху у разі перегріву. І третя частина – знаходиться у старій кисневій станції, яка була встановлена у будівлі з цегли. Ця киснева станція була розрахована на доставку маленьких балонів, тому кисень доставляли практично щотижня. За наявності такої ємності, доставку здійснюватимуть раз на декілька місяців. У госпіталі будуть задіяні 69 медпрацівників. Ми будемо забезпечувати цілодобовий нагляд лікарями-реаніматологами цю категорію хворих, плюс лікарі, що надаватимуть цілодобову допомогу хворим, які перебувають у відділенні. Після закінчення пандемії COVID-19 мобільний госпіталь планують перепрофілювати на імунологічний центр. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.